Пральні машинки, плазми, комп'ютери. Цей етап хронічної хвороби росіян під назвою мародерство пройдений. Тепер у них нове золотце. Бля, трусов я набрав, короче, пакет з ручками та телефонами, поняв? Повний пакет трусов. На слові я духовно набрав. Шкарпетки. Їх росіянам, вочевидь, не вистачає, бо забирають наші. І мова не тільки про шкарпетки цивільних, а й про військових. Такого шишно, зовсім нічого нет. І от у мене таке ж. І я взагалі прям, от один в один, як ти зараз сказала, то у мене таке відчуття, що у нас взагалі ніхуя нет. От я хожу зараз, ще у мене дохуя українських носків, і я розумію, наскільки вони, які вони пи***ти. Тобто комфорт. Все через нові стандарти. Армійські шкарпетки у нас водовідштовхуючі. Носити їх можна довше і з комфортом. Ми з тобою покупали трекінгові носки там по 400 рублів, по 600 рублів. Ну. Вот у них такие выдают. То, что их промышленно шьет, взять их рюкзаки, шлема их. Ну, это реально уровень. И ваши. Ну, просто я не знаю, почему так. Бо в нашій армії пройшли реформи. До речі, росіяни користуються не тільки шкарпетками ЗСУ. Ось, приміром, фото російських окупантів. На ногах у них українські берці Талан. Але чому? Все через недосконалість російського екіпірування. Воно просто застаріле, місцями навіть дуже. А це стара армія. От вони що, бойцам проти фашизму. Це, якщо не помиляється, або кінець 40-го, зіркою, або хай хтось попаде. І одна з них нормальна, відносно, не все краще. Бо часом перевірена, але, якщо відверто, ще 2014-го наша армія була не в кращому стані. Форма стара, екіпірування минулого століття. Але тоді і армію, і країну врятували волонтери. Зброя, бронежилети, каски – все це замовлялося тоннами. А як щодо росіян, чи допомагають вони своїй армії? Приобрели і передали на фронт Новоросії православні флаги. Благодаря помощи наших друзей смогли передать трубку разведчика в боевое подразделение Новороссии. Благодаря помощи наших друзей смогли приобрести для друзей, воюющих на передовой, снежанские колбасы. С провиантом, до речи, теж проблемы. Причем это визнают и сами россияне. Пацаны стояли где-то под Бердянском. Не получали ни зарплату, ни х**а, я так понял, толком, наверное, не кормили. Начали жены возмущаться, поехали в Камсун, нарвались там на Урала. А, ну, это я знаю за эту хуйню. Ну, а потом же их кинули, куда-то напередок, они там стояли, молча, стоять. Начали назад отходить, искать пути отхода, попали на россиян, и россияне их прикинь, пока поняли, что это свои. Скажімо так, трошки модернізований та модифікований спадок також від Радянського Союзу. І це майже по кожному типу озброєння. Ще один дефект радянських часів – алкоголізм в армії. Ця хвороба у росіян не лікується. Прислушались, ну чисто тільки один автомат стріляє. А сьогодні інформація. Наша чудна суперкомандир. Естественно, под синим змеем. Пошли, решили пострелять. И в сторону связистов. Що маємо у підсумку? Армія мародерів, у якої навіть шкарпеток і берців нормальних немає, намагається нас звільнити. Але від чого? Хіба що від нормального майбутнього. Богдан Вербицький, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».